Я написав цей вірш, коли мені виповнилось 33 роки. Я не популярний поет, я не популярний співак, але я хочу, щоб ви послухали цей вірш, і якщо він вам сподобається, поставте лайк. І я вдячний Богу за життя. І дякую своїм матусі і тату. А ще спасибі за любов на все життя. І не забуду тих, хто вже віддав своє життя. За мир на рідній батьківщині. І хай повторюю я часто слово це, бо це і є моє бажання, одне на всіх. Благаю, Боже, Ти збережи життя країни нашої, дай миру, волі, сили, щоб пережити це усім нам. А вороги хай гинуть, і буде мирна, славна Божа Україна.